зараз вірші івано-франківського поета Богдана Томанчука. Що з того, що пласка земля, коли таке все вечорове, і місяць в небі, як теля, що відлучили від корови, а ти, маленьке пастуша, ведеш телятко на шнурочку, і виривається душа за незащеплену сорочку, собі кракуєш босоніж. Така між зоряна пилюка, надходить ніч, травнева ніч, мов коскаря із капелюха. Здається, що цвіте бузок, а зорі пахнуть бузиною. Таких казок, і всі розказані весною.